17:00 в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТВА. Віталій Півовар. Добрий день. Як реагувати на події у Криму, вирішуватиме Рада нацбезпеки та оборони. Годину тому з'явилася інформація про термінове зібрання членів РНБО. Розібратися у ситуації на півострові сьогодні не змогли перший віце-прем'єр Віталій Рема та виконувач обов'язків міністра оборони Ігор Тенюх. На територію Криму їх просто не пустили. Раніше про те, що вони непрохані гості на півострові, попереджав Сергій Аксьонов. Тим часом конкретних дій у зв'язку із подіями у Криму вимагають від командування Збройних сил та української влади солдати Феодосійського батальйону морської піхоти ВМС України. У зверненні вони вимагають, цитую, термінових гарантій щодо збереження особового складу батальйону як єдиного цілого, терміново гарантувати подальше проходження служби у межах однієї військової частини в Україні і терміново провести переговори і вивести особовий склад. Якщо цього не зроблять, наслідки можуть бути непередбачуваними аж до повної втрати батальйону, зазначили військові у Феодосії. Перед цим у Новоозерному російські військовослужбовці трактором продавили ворота і вдерлися на територію штабу військово-морської бази, відтіснили звідти українських офіцерів та захопили контрольно-пропускний пункт. Українські офіцери, які перебувають на території штабу, озброєні, однак опору не чинили. В Севастополі група невідомих викрала командувача військово-морських сил України Сергія Гайдука. Факт виведення Гайдука із штабу ВМС підтвердили і у Міністерстві оборони України. За інформацією співробітників штабу, Гайдука вивели у наручника співробітники головного розвідувального управління Росії. У Міністерстві оборони зазначили, що уточнюють цю інформацію. В свою чергу, проросійське видання «Кримінформ» підконтрольне сепаратисту Аксьонову пише, що командувача ВМС України Гайдука тимчасово затримано органами прокуратури, оскільки до нього є запитання. Водночас прокуратура Севастополя заявляє, що жодних проваджень щодо командувача ВМС України пана Гайдука не відкривала. Нагадаю, вранці на територію штабу ВМС України у Севастополі увірвалися люди, які вимагали від командування звільнити територію. Подтвердить, что они прикрывались женками, не могу. Значит, прорвали со стороны двух КПП, используя автомобильную технику, продавили ворота. Порядка 150 неизвестных людей в гражданской одежде прорвались на территорию воинской части. Оттеснили офицеров в помещение штаба командования, сняли с флагштока украинский флаг, повесили флаг Российской Федерации. В настоящее время вся территория штаба командования отцеплена вооруженными солдатами Российской Федерации. Они также находятся внутри штаба командования. В внутреннем дворике выставили оцепление возле всех входов, подъезды, сооружений штаба. Наші кораблі може забрати Росія. До 20 бойових суден військово-морських сил України можуть увійти до складу Чорноморського флоту Росії. Про це повідомив голова Комітету Держдуми Росії з питань оборони, колишній командувач Чорноморським флотом, адмірал Володимир Комоєдов. Бойовий склад України раніше нараховував майже 40 бойових кораблів, суден і катерів. Зараз близько половини з них лишається у Севастополі і Донузлаві. Доходом з депозитів українці будуть ділитися з державою. Уряд хоче обкладати податком такі дивіденди. Йдеться про тих, хто отримує понад 50 тисяч гривень доходів на рік від своїх вкладів. Про це заявив прем'єр Арсеній Яценюк. За його словами, платити податки будуть лише 10% вкладників, адже решта українців не мають таких величезних доходів. Прем'єр додав, частина багатіїв, котрим доведеться платити, це члени Кабміну. Якою буде відсоткова ставка на доходи з депозитів, ще не придумали. Остаточне рішення збираються ухвалити вже цієї суботи. За минулий рік особисто з тих доходів, які є у мене, процентні доходи від розміщення депозитів склали 614 тисяч гривень. Я не заплатив ні однієї гривні податку в державний бюджет. Я вважаю це неправильно. Тобто ті, які отримують значні доходи, повинні ділитись з країною.
Єврокомісія виділила Україні 1 мільярд євро допомоги. Про це повідомив віце-президент Єврокомісії Оллі Рен. За його словами, перший транш у розмірі 100 мільйонів євро надійде до Києва одразу після підписання угоди про відновлення фінансування з боку МВФ, а уся сума до кінця року. Рен сподівається на швидке затвердження пакету цієї допомоги Європарламентом. Сполучені Штати таки переконалися, заборонити в'їзд окремим російським чиновникам і заморозити їхні активи недостатньо. Тепер на черзі до американських заходів впливу олігархи, наближені до Володимира Путіна. Про такі наміри заявив речник Білого Дому Джей Карні. Його слова підтвердив і міністр фінансів США Джейкоб Лью. У Вашингтоні певні, уже ці санкції серйозно відіб'ються на російській економіці. Я хочу, аби було ясно, ці розпорядження не просто зачіпають активи, які окремі російські чиновники мають у США. Вони впливають на можливість американських компаній і установ вести справи з цими людьми. Тож ми думаємо, це справді реальні наслідки для вчинених дій. На будь-які санкції тамтешні чиновники реагують посмішкою, мовляв, не бояться, кажуть, це усе дріб'язковість, яка більше зашкодить самому Заходу, аніж Росії. Завтра Держдума Федерації проведе додаткове пленарне засідання для розгляду законопроєктів про приєднання Криму до Росії. Про це журналістам повідомив спікер Держдуми Сергій Нарышкін. І ще одна інформація – те, що лунає з вуст Володимира Путіна за межею реальності. Таку відповідь на вчорашню промову президента Росії дав американський держсекретар Джон Керрі. Він зазначив, у Путіна своя версія історії, але, вочевидь, неправильна. Держсекретар порадив росіянам зменшити запал і ще раз пригадати події, які передували Другій світовій війні. Ігор Мірошниченко не вибачатиметься перед виконувачем обов'язків гендиректора НТКУ Олександром Пантелеймоновим. Утім, народний обранець визнав, що діяв трохи емоційно і навіть готовий скласти депутатські повноваження, якщо правоохоронці знайдуть у його діях склад злочину. Нагадаю, напередодні троє депутатів від партії «Свобода» увірвалися до кабінету очільника телекомпанії і силоміць змусили його написати заяву про звільнення. Усі свої дії вони фільмували на мобільний телефон. Сам Мірошниченко заявляє, що не застосовував сили. Я несу відповідальність за всі свої дії. Я не бив пана Пантелеймонова, і це видно на відео. Звичайно, я діяв трохи жорстко і силою, емоційно. Не так, як мав би діяти, напевно, народний депутат. Але разом із тим, як українець, я вважаю, що я вчинив правильно. Тому що, не маючи іншої можливості вплинути на те, щоб звільнили негайно цю посаду від людини, яка займалася репресіями журналістів, від людини, яка виконувала накази Банкової, очевидно, мали діяти тільки в такий спосіб. Ну і поки що в мене все. Більше інформації буде вже о 18:00. Дякую, що дивитесь.